святими горами Дніпро. Ох, якби так стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на долі широкої вольної землі. І люди б не знали, що ви знали, що не мокували на вашому волі. Панами, будьте люди, бо ви до вам були, розкоюйте на вас.